На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 30 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. В Україні з 1 липня скасовано карантин. Будьмо відверті, ми особливо якихось обмежень вже не спостерігаємо. Чи потрібно в Україні сформувати двопалатний парламент? Про це дебатували у ратуші. У Коломиї відбувся турнір із футболу на призи міського голови. Класнючі призи, кубки, медалі. Про це та інше детальніше у випуску. В Україні з 1 липня скасовано карантин і режим надзвичайної ситуації через COVID-19. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Нагадаємо, карантинні обмеження в Україні запровадили 12 березня 2020 року. Що означає це рішення, ми розпитали у Марії Буртик, директорки Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. З 1 липня його вже буде скасовано. Базові карантинні принципи будуть рекомендуватися до виконання. Такі, як носіння масок, як дотримання дистанцій. Це, в принципі, нормальні базові вимоги, які будуть захищати людей від будь-яких інфекцій. Зокрема, і від ковіду, оскільки він же ж нікуди не подівся, просто так, кількість захворювань зменшується. Але ковід буде, і він переводиться в розряд таких хвороб, як ГРВІ чи грип. Тобто ми будемо його реєструвати щорічно, так само, як і інші респіраторні інфекції. Будьмо відверті, ми особливо якихось обмежень вже не спостерігаємо, правда же. Буде, як і при грипі, при ГРВІ, в кожній області відслідковуватись епідеміологічний поріг, і якщо його буде досягнено, то будуть вводитись якісь певні карантинні обмеження. А так будемо жити своїм життям, і це просто на рівні, мені здається, вже у кожного на рівні базових потреб. Вимити руки, не підходити близько дуже до незнайомих людей, дотриматись дистанцію в місцях скупчення людей, і при необхідності носити маску. Якщо захворів, сидіти вдома. Вакцинація від ковіду також залишається актуальною, оскільки це спосіб запобігти важким формам, так само, як ми рекомендуємо всім вакцинуватися проти грипу, сезонне захворювання, так само рекомендуємо і будемо продовжувати рекомендувати вакцинуватися проти ковіду. Чи потрібно в Україні сформувати двопалатний парламент? Публічні дебати на таку тему відбулися у Коломийській міській раді. Організувала захід молодіжна рада міста. Дебати у Коломиї проводять уже не вперше. Обирають різну тематику, яка, на думку молоді, сьогодні на часі. Цього разу вирішили поговорити про двопалатний парламент. Ця практика доволі поширена в європейських країнах і показує свою результативність, каже голова Коломийського дебатного клубу Анастасія Когут. Там дуже розвинена парламентарність, і якби в цих парламентах є дві палати, і вони можуть, по-перше, якби ширше розказати про деяку проблему, а так само проаналізувати її, чи є варто зараз вирішувати, наскільки масштабна вона. Це дає можливість проаналізувати проблему і взяти правильне рішення для цієї проблеми. Дебатний клуб в Коломиї, власне, існує для розвитку молоді, для її вдосконалення та самореалізації, продовжує Анастасія. Основна мета дебатного клубу – це дати можливість молоді висловити свою думку і бути почутими. Ми навчаємо молодь виражати свої думки впевнено, структуровано та вміти проаналізувати проблему так, як їй потрібно. Ми, по суті, це як такий навчальний майданчик, який дає можливість людям розвиватися. І там уже далі йдуть інші молодіжні організації, які в нас є дуже багато людей, які пішли з дебатного клубу і організували свої якісь ініціативи. Там, припустимо, у нас була людина, яка запровадила молодіжний простір, вона пішла з дебатного клубу. У нас є багато людей, які пішли в екогвалт. У нас дуже багато дебатерів є в молодіжній раді. І саме ми гордимося тим, що наші люди, вони всюди. І вони поступають в круті навчальні заклади, тому що вони вміють виражати правильну думку. Ось в чому цінність дебатів. Публічні дебати організували Коломийське дебатне об'єднання «Молодіжна рада» за підтримки управління культури і туризму, розповідає завідувачка сектору молодіжної політики Коломийської міської ради Інна Чернявська. Усе для того, щоб якомога більше молодих людей Коломийської громади доєднати до політичних процесів не лише міста, а й України. У нас молодь дуже полюбляє це. Є дебатний клуб, який запрошує до нас часто відомих суддів, дебатерів, організовує там
Коломийську дебатну школу. І часто ми практикуємо якісь питання, які в суспільстві дискусійні існують, обговорювати їх на дебатах. Ось, і також була пропозиція від заступника міського голови, навіть питання, які є в місті, дискусійні, щоб ми теж обговорювали на дебатах, можливо, пропонували якісь своє рішення. Будемо старатись впроваджувати це життя. Дебати проходили у британському форматі, тобто опоненти пояснювали, чому має або не має бути двопалатний парламент. Виграла команда, яка була за. Її учасники змогли переконливіше та обґрунтованіше пояснити своє бачення цього питання. Але переможених тут немає. Для усіх учасників це ще один крок до своєї реалізації і подальшої діяльності для нашої України. Тривалий стрес, поганий сон, постійна втома і тривога – усе це зараз переживають мільйони українців. Півтора роки повномасштабної війни вплинули як на емоційне, так і фізичне здоров'я людей. Відзначають медики, шкодить стрес, зокрема, шкірі та волоссю. Якщо помітили у себе такі проблеми, то перший крок – звернутися до фахівців. Такі спеціалісти консультують у закладі «Медест». Лілія Федик – лікарка-дерматовенеролог, косметолог, трихолог з більш як 25-річним досвідом. Фахівчиня каже, за півтора роки повномасштабної війни можна побачити, що більшість українців значно постаріли. На жаль, все-таки дійсно люди трошечки стали економити на красі, на здоров'ї. Чи не найбільше стрес помітно на обличчі та загалом шкірі людей, продовжує лікарка. Людина, як то кажуть, марніє на обличчі. А ще від переживань сильно страждає волосся. Здебільшого такі проблеми у жінок, відзначає Лілія. Федик. Після ковіду були проблеми з волоссям, таке масове випадіння волосся. І таке саме зі стресом тепер воєнний час. Особливо жінки дуже тяжко це переживають. Однак хвилюватися в таких ситуаціях не на користь. Усе можливо виправити, проконсультувавшись із фахівцями та правильно підібравши догляд. Можна з цього, звичайно, вийти. Стараємося допомогти в таких ситуаціях. Можна скомбінувати, можна щось поєднати, можна зекономити навіть і привести себе в гарний вигляд. Так? Тобто, стараємося якось дійсно допомогти людині саме так, як вона може, і на той кошт, який вона може. Компетентні консультації можна отримати у закладі «Медест», що у Коломиї на бульварі Лесі Українки 9/4. П'ятеро фахівців-дерматовенерологів допоможуть позбутись проблем як дорослим, так і дітям. Зокрема, тут надають послуги щодо лікування, дерматологічних проблем, догляду за шкірою, послуги з ін'єкційної косметології, консультують трихологи. Телефонуйте 073-411-98-32 або шукайте сторінки закладу «Медест» у соцмережах. Мріє стати ідеальною тренеркою для своїх вихованців. Наша краянка, відома українська боксерка, призерка чемпіонатів світу, Європи та європейських ігор Яна Сидор успішно розпочала тренерську діяльність. Вона вже возила юних спортсменів на перші змагання. Враженнями вони поділилися з нами. Ангеліна та Віктор боксом займаються майже рік. Їх тренує відома українська спортсменка Яна Сидор. Діти, попри свій юний вік та відносно нетривалий час у спорті, вже побували на турнірі в Одесі. Мені це подобається. Люблю битись. Люблю спорт. Мені дуже подобається бокс. Перший раз я поїхав на змагання в Одесу, перший раз був в Одесі. Дуже гарно там отримав перемогу і дуже мені сподобалось. Яна дуже активно підтримувала своїх вихованців в Одесі. Переймалася не лише поїздкою безпосередньо, адже триває війна, і небезпека могла чатувати на юних коломиян у сонячному місті. Вона вболівала за кожного учасника, бо сама добре знає, як це починати шлях у такому нелегкому виді спорту. Яна Сидор у боксі досягла надзвичайно високих результатів. Зараз мріє стати ідеальною тренеркою для наших дітей. Вік від 6 до 15 років у мене. Я ділю їх на дві групи. Йдуть молодші, потім старші. Акценти в старших на інакше, в дітей більш на бойове у дорослих, у маленьких там більше ігрові види спорту, таке, щоб їх зацікавити, бо це такий важкий спорт, що ти мусиш його ще спочатку влюбити в нього дитину, а потім вже працювати з дитиною, щось ліпити. Того це були наші такі перші змагання в Одесі, подивитися, бо це дійсно такі перші змагання і мої в ролі тренера. Дитячі, дебютні, перші на виїзді, де ми представляли нашу Коломию.
На змагання в Одесу, які були практично внутрішніми, Яна Сидор зі своїми вихованцями потрапила не випадково. Її добре знають місцеві спортсмени, тому запросили на турнір разом з юними хлопцями і дівчатами. Я там жила трошки, там в них тренувала. І попросила своїх дітей, якби новічків, кажу, у нас перший бій, ми ще ніколи не виходили в ринг. Нам дуже страшно, а всюди такі, знаєте, десь мені страшно дітей своїх якби виставляти. І кажу, давайте з вашими, якби, з новічками попробуємо. І вони, ну, нас запросили до них. І ми там гарно виступили. Тепер я бачу їхні помилки і плюси. І знаємо, над чим працювати. Батьки переживали, але я дякую батькам, що довірили мені в цей такий непростий час своїх дітей. Вірили в своїх дітей. І діти задоволені. Для них це дійсно нове. У віці 9 років Яну та її сестру Аню займатися боксом заохотив заслужений тренер України та батько Іван Ющенко. Саме він підтримував дівчат у важкі моменти, давав цінні поради і стимулював до подальшого розвитку у цьому виді спорту. Нині він пишається досягненнями своїх дівчат. Дивлячись на цих діточок, які зараз в залі, згадую, як я колись ще провів маленькими Яну і Аню. Ніхто тоді не міг навіть подумати, що вони стануть такими знаменитими спортсменами. Аня була неодноразовою чемпіонкою України, неодноразовою чемпіонкою ігрів серії А турнірів, фіналісткою чемпіонату Європи. Вона має звання майстер спорту міжнародного класу. Присвоєно її звання майстер спорту міжнародного класу. Я на свою чергу вже теж була неодноразовою чемпіонкою України, неодноразовою медалісткою чемпіонатів Європи, фіналісткою чемпіонату світу, учасницею Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро 2016 році. Вона є заслужений майстер спорту. І хочу побажати їй в цій легкій, важкій роботі, щоб вона перевершила те, що я зробив, як заслужений тренер. А діточкам хочу побажати, щоб вони були саме основне це здорові, щасливі, життєрадісні, щоб приносили радість батькам, прославляли країну, в якій вони живуть, щоб досягли ще більших успіхів, ніж Яна досягла, як заслужений майстер спорту. Ну і щоб батькам на радість росли. Діти на турнірі в Одесі отримали пам'ятні призи та медалі і, звісно, незабутні враження. А їхня тренерка Яна Сидор мріє зробити все, щоб вони й далі займалися боксом. Прагнули до нових звершень і перемагали, як і наша Україна. Треба розвинути їхні якості, щоб вони відчували, що в них все виходить. Це важко для тренера, це дуже важко, щоб дитина любила бокс. Але ми над цим працюємо, і кожен день більше і більше дітей приходить. Зараз канікули, більшість дітей сидять в комп'ютерах, відпочивають, а ці ходять. Ці тренуються, бо в них є зацікавленість. Ці поїхали на змагання, 5 дітей. Вони тими емоціями розказали, як там гарно. Вони, по-перше, ще виступили. І ми розуміємо, що не можемо ми, наприклад, піти в море покупатися з цими подіями. Але ми не дуже там сильно розстроїлися. Ми пішли в аквапарк. І діти пережили незабутні емоції. Себе попробувала у всьому. Я б хотіла ще себе попробувати в ролі тренера. Я знаю, що зараз в мене там захрипший голос, бо я дійсно всією душою я вболівала за цих дітей. Сказати, що я переживала, це можна сказати, нічого не сказати. Бо це як мої діти. В мене мороз по шкірі, бо я дуже за них переживала. І от хочу себе в ролі тренера. От я знаю, що відчував мій тато, як мене тренував. Я бачу то саме, коли я кажу, наприклад, ти там зроби то, а він не хочу. Я знаю, що це мій тато. Оце правило бумеранга є таке. Знаєте, я бачу, що це я така була. Я такі ці плоди пожинаю після тата. Понятно, що мені до тата ще дуже далеко, але я з дітьми. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. За призи міського голови Коломиї змагалися футболісти Прикарпаття. Матчі відбувалися на місцевому стадіоні «Юність». Хто отримав кубок переможця, розкажемо у сюжеті. Футбольний турнір на призи міського голови Коломиї має вже 19 років історії. Ці змагання завжди відвідують багато спортсменів, щоб позмагатися за головний трофей. Призи Коломийського міського голови, за які завжди сюди їхали
команди з західного регіону. Відрадно продовжує начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник, що керівники міста змінюються, а турнір залишається. Це приємно, бо є багато добрих спогадів кожної каденції. Коли заходить нова каденція, проводиться розмова, спільна розмова з депутатами, з міським головою, і всі з задоволенням відкликаються на проведення цього турніру. Цьогоріч у турнірі взяли участь 6 команд з Прикарпаття, а це понад сотня учасників. Футболісти кажуть, приїхали не лише за нагородами, а й за емоціями та можливістю зустрітися з іншими командами. Це досвід грати сильнішими противниками, чим ми. Класнючі призи, кубки, медалі, грамоти, діти будуть мати увагу. Цьогоріч переможцями турніру у різних вікових категоріях стали команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Покуття Коломия», «Юнікор 2 Коршів» та «КДЮ США Коломия». Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і нашої якнайшвидшої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.